Доки у світі вирує коронавірус, а вакцина тільки на підході, головна перепона хворобі – власний імунітет. І то не лише активний спосіб життя, хоча фізичні навантаження, звісно, зміцнюють сили. В організмові має бути достатньо необхідних мікроелементів та вітамінів. Однак не треба їх їсти пачками і нерозбірливо. Це лише нашкодить. З пандемією у світі та в Україні зараз шалений попит на вітамінні комплекси. Та головне, як визнають медики, серед десятків вітамінів та елементів мають бути 4 головні. Які самі і чи можна їх відшукати в українських аптеках, дізнавалась Оксана Михайлова. Вітамін Д, вітамін С, цинк та омега-3. Цінність цих вітамінів у профілактиці коронавірусу визнають і закордонні, і українські медики. Тож із загостренням пандемії всі кинулись їх шукати в аптеках. Купіть, що необхідно було. Ну, звісно ж, вітамін С і цинк. Я обошел у себя возле дома, ни в одной аптеке, обошел я их немало, буквально 5 аптек. Сказали, что ничего у них такого нет. Українські виробники запевняють, з виробництвом усе добре, потужність можуть збільшити в рази. Як буде з імпортними вітамінами, невідомо. Та зрештою можна забронювати чи замовити і в інтернеті. Тут вибір у рази більший. В аптеках і справді час від часу дефіцит саме цього товару. Та все ж у більшості мереж він з'являється знову. Або ж, наприклад, запитувати в аптеках альтернативні варіанти. Вітамін Д є або сам по собі в різних дозах. Коли немає чистого вітаміну Д, можна запропонувати цей комплекс з кальцієм. Тому є і для дітей альтернативи, і для дорослих альтернативи. Саме на вітамінні комплекси справжній бум і в Штатах, звідки щойно повернулась наша кореспондентка. Там ковід теж не відступає. Вони зараз продаються на поличках, в супермаркетах, поряд з бутербродами, салатами, газованими напоями. Особливо постоять на поличках місця з вітамінними комплексами. Наприклад, Б з вітаміном С і з вітаміном Д3, або там цинк і вітамін Д3. Власне, такі поєднання зараз серед американців дуже популярні. Що ці вітаміни зміцнюють імунітет, сенсації жодної, кажуть медики, але радять вживати добавки під наглядом лікаря і з розумом. Аскорбінова кислота. Це ж все кислота. Я би не рекомендувала людям пити жменями аскорбінової кислоти, тобто вітамін С, тот, который не приспособлен для нашего желудка. Запивайте его большим количеством воды. Особлива роль вітаміну Д. Ідеальне джерело його, окрім капсул, це сонячна погода. Він є і в продуктах, але в невеликих обсягах, тож його не наїсися. Сонечко на нас має посвітити, да? У нас мають бути відкриті частини тіла. Щоб ви не їли, нічого не буде. Да, це дуже просто. Да? Або конкретно вітамін Д вживаємо в певній формі. Да? Там хтось в капсулах, хтось в капельках, тільки так. В продуктах харчування не досягнемо нічого. Трохи вітамінізуватися можна і харчами. Наприклад, природний вітамін С є в цитрусових, малині, капусті, екзотичному фрукті фейхоа. А ще в цибулі та бурякові. З вітаміном Д складніше. Його можна знайти хіба в печінці тріски, морській рибі чи в домашніх яйцях. Цинк у м'ясі та морепродуктах, а ще в горіхах та різному насінні. Омега-3 теж шукає в морепродуктах, морській капусті, а ще в ляній олії. Усе готувати краще на пару чи запікати. Оксана Михайлова, Ірина Шліпніна та Кристина Величанська, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.